життя в нашому університеті продовжує вирувати з неймовірною силою. Отже, за останні два тижні в нашому університеті відбулись наступні події. 46-та спартакіада професорсько-викладацького складу «НУК». Вибори 2011, студентський парламент в твоєму інституті та факультеті. День відкритих дверей освітньої компанії «Адріан». Засідання студентського комітету молодіжної колегії при голові обласної державної адміністрації. Спорт – це невід'ємна частина життя Національного університету кораблебудування. І сьогодні у спортзалі «Електрофаху» 11 січня проходить чергова спартакіада серед викладачів нашого університету. Тож давайте поглянемо на ці змагання. Кожен рік в нашому університеті починається саме із спортивних змагань. Яскравим прикладом цього є чергова спартакіада серед викладачів «НУК». Ці змагання є традиційними і в цьому році це вже 46-та спартакіада. І 11 січня пройшли перші змагання з волейболу. Урочисте відкриття спартакіади супроводжувалося промовою ректора університету. У комплекс змагань включені 6 видів спорту – волейбол, бадмінтон, настільний теніс, шахи, більярд та боулінг. Цього року у спартакіаді беруть участь 6 команд – представники всіх інститутів та факультетів та команда адміністративного корпусу. Традиції в проведении этих спартакиад, это говорит о том, что у нас очень хороший, сплоченный преподавательский коллектив. Естественно, что это все идет под руководством ректора и администрации, но тем не менее, понимаете, люди, вот посмотрите, они играют, они сейчас заряжены на победу, заряжены на участие в этих играх, и они молодеют прямо на глазах. На змаганнях з баскетболу кожен студент міг спостерігати, як завзято і професійно грають наші викладачі. Це ще раз доводить, що талантів у співробітників Національного університету кораблебудування дуже і дуже багато. В этот замечательный день спортивного праздника в стенах Национального университета кораблестроения, конечно же, коллектив инженерно-экономического факультета не мог не откликнуться по призыву нашего декана Парсяка Владимира Никифоровича. Мы, конечно же, приняли активное участие и в подготовке к данному форуму. И сегодня на здоровой конкурентной борьбе доказали, что представители инженерно-экономического факультета не худшие, вот, ведут активный образ жизни, имеют какое-то представление не только о научных исследованиях, но и занимаются активно спортом. Колектив НУК ТВ бажає командам успіхів та спортивних перемог. А яка команда стане переможцем, дізнаємося 25 січня. У Національному університеті кораблебудування будуть проходити вибори до студентського парламенту з метою його розширення. Саме тому голова студентського парламенту Ростислав Ришков провів організаційні збори у кожному корпусі нашого університету. Вибори будуть проходити згідно із законодавством України. Під час виборів будуть обрані голови інститутів, які будуть представляти та відстоювати права студентства. Розширення студентського парламенту буде сприяти залученню ініціативної молоді до співпраці. Під час організаційних зборів студентам розповіли про основи студентського самоврядування. Голова студентського парламенту Ростислав Ришков окреслив можливості та повноваження майбутніх представників інститутів. Актив університету буде представляти та захищати права інших студентів, які навчаються у їх інституті. На зборах студенти розповіли про проблеми, які виникали в них під час навчання та сесії. І голова студентського парламенту ще раз відмітив, що тепер з цими питаннями можна буде звернутися до представника інституту. Вибори будуть проходити наступним чином. Починаючи з 7 по 13 лютого приймаються заявки кандидатів на пост голови студентського парламенту, інституту чи факультету. Прийняти участь у виборах може кожний студент за умовою відсутності академічних заборгованостей. В період з 14 по 20 лютого – початок предвиборчої агітації. Зауважимо, що кандидатури, які почнуть предвиборчу агітацію до 14 лютого, будуть виключені з виборчого процесу. Вибори будуть проходити згідно з розкладом. Бажаємо всім кандидатам успіхів у виборах! Сегодня образовательная компания «Адриан» совместно со студенческим парламентом «НУК» устраивает День открытых дверей программы «Welcome Travel USA». Подробности этого события в нашем сюжете.
Программа Look and Travel USA – это самая популярная из всех существующих программ культурного обмена. В этой программе участвуют и наши студенты, у которых появляется уникальная возможность открыть для себя огромное количество достопримечательностей Америки и окунуться с головой в американскую жизнь. Это очень отличная программа, я считаю, дать возможность нашим отечественным студентам поехать за границу, набраться опыта во владении языком, во владении разными науками и заработать к тому же денег, это очень хорошо. Я ездила по программе Work and Travel США в прошлом году. У меня масса впечатлений. Я работала в айскриме, я делала и продавала мороженое. Очень много друзей, очень все добрые, позитивные люди. Ну, я думаю, программа очень хорошая, поскольку она дает возможность развиваться, развивать себе, открывать новые качества, которые тяжело раскрыть, находясь в Николаеве, в Украине. В день открытых дверей программы Work and Travel студенты нашего университета смогли ознакомиться с этой программой. Сегодня мы проводим акцию «День Америки» в Национальном университете кораблестроения. Это такое первое мероприятие такого масштаба. Студентов НУК участвовало у нас уже достаточно много. С этого года мы официально уже работаем с университетом. Внимание студентов привлекло интересное выступление профессиональных танцоров Павла Даманского и Сергея Коробова. Компания «Адриан» приготовила ценные призы для самых активных участников мероприятия. Студенты смогли выиграть USB-флешки и всевозможные скидки на программу Work and Travel USA. Ярким украшением события стала живая статуя свободы, сфотографироваться с которой смогли все желающие. Прочувствовать атмосферу Америки помогли красочные фотографии жизни студентов за границей, которые украшали стены университетского холла. січня в Національному університеті кораблебудування в кабінеті студентського парламенту відбулося засідання студентського комітету молодіжної колегії при голові Миколаївської облдержадміністрації. Молодіжна колегія є консультативно-дорадчим органом, що представляє інтереси молоді області. Вона має на меті запровадження демократичного принципу співробітництва та конструктивної взаємодії обласних органів виконавчої влади і молоді щодо процесу реалізації молодіжної політики. За допомогою членів молодіжної колегії визначаються пріоритетні напрямки розвитку молодіжної політики. Всі ці питання вирішуються на засіданнях – основній формі діяльності молодіжної колегії. На цьому черговому засіданні студентського комітету молодіжної колегії були присутні вповноважені представники студентства, керівники та лідери органів студентського самоврядування та студентських профспілкових організацій вищих навчальних закладів Миколаївської області, які обговорювали плани діяльності комітету. Було вирішено надати свої пропозиції щодо плану роботи студентського комітету на 2011 рік до 15 лютого 2011 року, після чого його буде затверджено на засіданні комітету. Отже, це були всі новини на сьогодні, але попереду нас чекають не менш захопливі події, про які ви неодмінно дізнаєтесь в наступних випусках НУК ТВ. До нових зустрічей!